Новим головою Європарламенту обрано італійського депутата Давида Марію Сассолі. У другому раунді голосування представника групи «Прогресивний альянс соціалістів і демократів» підтримало 345 євродепутатів. У першому раунді для перемоги йому не вистачило всього 7 голосів. Друге місце зайняв чех Ян Заградили від фракції «Європейські консерватори і реформісти» – 160 голосів. Представниця Німеччини Ска Келлер від фракції «Зелені» Європейський вільний альянс набрала 119 голосів. Іспанку Сіру Регу від лівої політичної групи «Європейські об'єднані ліві» «Лівозелені півночі» підтримали 43 євродепутати.